Олександрійський коледж Білоцерківського національного аграрного університету – добре відомий серед закладів аграрної освіти. Щороку до коледжу приїжджають навчатися студенти з різних областей України. Зазвичай лише 25-30% студентів закладу – місцеві. У нас навчаються це Черкаська область, Полтавська область, Дніпропетровська область, Хмельницька область, Вінницька область. Наш район, область, наш, це місто Кіровоград, за Кіровоградом. Градом теж. Тобто географія доволі таки широка. Із міста Києва у нас навчаються. От. І десь в межах 70-75% всього студентства – це діти, які приїздять до нашого міста. От, і до нашого навчального закладу. Це діти не місцеві. Олександрійський коледж навчає агрономів, технологів та ветеринарів. Сьогодні ці професії користуються попитом в Україні. Найбільше студентів цікавить ветеринарна медицина. Минулого року, зокрема, конкурс на ветеринарію у навчальному закладі складав 4,5 чоловіка на одне місце. На сьогоднішній день дуже важко сказати, які професії актуальніші, тому що ми країна аграрна. От, і на сьогодні є попит на аграрні спеціальності, особливо це агрономи, агрономія. От, і дякувати Богові, починають розвиватися тваринницькі підприємства, особливо це свинарство, от, велика рогатохудоба, тобто виробництво молока. Тому і ветеринарні, і технологи користуються, як спеціалісти користуються попитом, і їх із задоволення, хто хоче працювати, беруть на ці підприємства, і вони працюють. У планах коледжу відкрити нову або навіть декілька спеціальностей, які актуальні зараз на ринку праці. Складність лише у тому, щоб знайти спеціалістів для викладання нових предметів. Є така думка і в перспективах відкрити екологічне відділення, іхтіологія, тобто рибництво. От, або об'єднати їх, це ставкове ведення господарства, от, і екологія. Ну, на сьогоднішній день задумки є, от, але можливості саме спеціалістів, які будуть викладати, у нас в районі, на жаль, немає. Олександрійський коледж вже розпочав набір студентів на наступний навчальний рік. При цьому велику увагу приділяє пільговим категоріям абітурієнтів. На сьогоднішній день це діти малозабезпечених сімей. Потім діти, батьки, які воювали або воюють в АТО, діти, які тимчасово проживають на території України, це із Донецької, з Луганської області, так? Діти чорнобильці, але не всі категорії, от. І діти шахтарів, але для нас це діти там загиблих шахтарів. Тобто на сьогоднішній день соціальна стипендія і пільги – це все перевіряється центром соцзахисту. Вступна кампанія до Олександрійського аграрного коледжу триватиме до кінця липня. Усі бажаючі можуть дізнатися правила вступу та перелік необхідних документів у навчальному закладі.